грав. Не знав, був чемний протягом року. Старався. На футбол ходив? Не пропускав. Розповідай мені віршика. Мільйон сердець. Одне биття, Карпати, Львів на все життя. Це голова громадської організації «Завжди вірні» та лідер львівських фанатів «Гладіатор». Для Тараса 2011 рік виявився нелегким. Однак, за його підсумками, вболівальників Карпат визнали найкращими в Україні. Заслуга всіх фанатів, які того і старалися, просто робили те, що їм подобається, і підтримували Карпат. Найтяжче по підготовці було «Динамо», не все там вийшло, але новий стадіон, звичайно, переїзд, все це разом і підсумовує наш рік. За все те, що ти зробив протягом року для львівських вболівальників, для львівського клубу, ми тобі даруємо один балончик білий, а один зелений. Дякую. Щоб ними першими намалювався банер перший для нового матчу «Карпат» в новому 2012 році. Дякую. Дуже, дуже приємний подарунок. Що це буде за банер? Ще не знаю, ми виберемо. Ну, явно зелено-білий.